Є у нашій Україні імена, що увібрали в себе живу душу народу, стали часткою його життя. Таким ім'ям для нас, українців, є ім'я Тараса Григоровича Шевченка, чия поезія от уже понад 100 років викликає в людях почуття гордості і захоплення красою, своєю силою і народною мудрістю. Геніальний поет цілком справедливо посідає перше місце серед великих українців. Був і залишається духовним батьком нашого народу. Автор «Безсмертного Кобзаря» все своє життя присвятив боротьбі за визволення українців від соціального і національного поневолення. Вас вітає колектив закладу загальної середньої освіти 1-3 ступеня ліцею імені Владики Івана Хоми, міста Кирова. На сцені духовий оркестр ліцею Тарас Шевченко. Ревета стогне, Дніпр широкий. Художній керівник Микола Миколаєвич Щур. Thank you.
Літературна композиція «Мій Шевченко» у виконанні учнів 8-11 класів. Це є хмара з лиману, а друга є з поля. Зажурилась Україна, така її доля. Зажурилась, заплакала, як мала дитина. Ніхто її не рятує, гине слава, батьківщина. Немає де дітись. Світе тихий, краю мил, моя Україна, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилась, турбувалась, день і ніч не спала. Малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала і я колись на широкім світі. Панувала. Україна, Україна, серце моє, ненька, як згадаю твою долю, заплаче серденько. Минають дні, минає літо, а Україна, знай, горить. По селах голі плачуть діти, батьків немає, шелестить. Пошли листя по Діброві, гуляють хмари. Сонце спить. Зайнялася Луганщина, хмара червоніє, а найперше Донеччина небо нагріває. Горять Слов'янськ, Краматорськ, Іловайськ, Дружківка. Чорним шляхом запалало, і кров полилася аж до моря. Отаке-то було лихо по всій Україні. Гірше пекла. А завіщо? За що люди гинуть? Того батька такі ж діти. Жити та брататися ні, не вміли, не хотіли. А я, юродивий, на твоїх руїнах марно сльози трачу. Заснула Україна, буріном укрилась, цвіллю зацвіла. Болоті в калюжі серце прогноїла, і в дупло холодне гадюка пустила. Ви, розбойники неситі, голодні ворони, по якому правдивому святому закону і землею всім даною, і сердешним людом торгуєте? Стережіться ж, бо вам лихо буде! Тяжке лихо. Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров степами текла, червоніла, і день, і ніч, гвалт, гармати. Земля стогне, гнеться, сумно, страшно. Схаменіться, будьте люди, бо вам лихо буде.
смійся, лютий враже, та не дуже, бо все згине. Слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діялося в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Ще як були ми козаками, отам-то весело жилось. Нас порізнили, розвели, а ми бідосі там жили. Подай же руку козакові, і серце чисте її подай. І знову іменем Христовим ми оновим наш тихий рай. Чи є ще краще, лучше в світі, як у купі жити? Братам добрим добро певне пожить, не ділити. Обніміть ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати. Обійме дітей своїх твердими руками і діточок поцілує вольними вустами. І забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава! Слава України! Вірш «Сон» читає учениця 2 А класу Манило Яна. На панщині пшеницю жала, втомилася, не споживать пішла в снопи. Пошкандибала Івана сина годувати. Воно сповите, як кричало, у холодочку за снопом. Розповела, нагодувала, попестрила. І ніби сном над сином сидя задрімала. І сниться їй той син Іван, і уродливий, і багатий, не одинокий, а жонатий на війні. Бачиться, бо й сам уже не панський, а на волі. Та на своїм веселім полі свою таки пшеницю жнуть, а діточки обід несуть. І усміхнулася небога, проснулася, нема нічого. На сина глянула, взяла, його тихенько сповела, та щоб дуже дорого, ще копу до жінки пішла. Ми зібралися у цьому залі, щоб пом'янути незлим тихим словом генія українського народу Тараса Шевченка. Ми – це те майбутнє, до якого Кобзар говорив: «Любітеся, брати мої, Україну любіте, і за неї безталанну Господа моліте». Танець «Садок вишневий коло хати» виконують учні 2 Б та 6 класів, художній керівник Людмила Ковалишин. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями йдуть, луга та ріс лугами йдуть, співаючи йду дівчата, а матері вечеря ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечеря
вечірня зіронька встає, дочка вечеря подає. А мати хоче навчати, та соловейко не дає. Покала мати коло хати, маленький діточок своїх. Та соловейка не Галина Ярославівна і Настя Куляс. Душею радію кожне слово.
прикриваю кобзар і душею радію кожне слово твоє. Оперін золотий і на серці моїй оживає надія, уклоняюсь тобі, ти кобзарю композицію «Утоптала стежечку через яр» виконують для вас учні 3 класу, художній керівник Олена Богданівна Коверник, соліст Світлана Земко. Безслідно, нічого не знаменують собою, але є день, що ніколи не минає, що завжди з нами. День, який явив світові Шевченка, великого сина, великого народу. Тарас Шевченко, уривок із містерії «Великий льох», «Три душі», читають учні 10 Б-класу. Ось тутечки родилась,
і виростала. Тут було на цвинтарі, я з дітьми гуляла. І з Юрасом Гетьманенком у піжмурки грала. Всі до мене залицялись і сватати стали. А у мене, як на теє, рушники вже ткались. От тут була подавала, та лихо зустріла. Рано-рано в Пилипівку, якраз у неділю, пішла за водою, та криниця тає, замоліла й висохла. А я все ще літаю, дивлюсь, гетьман старшиною. Я води набрала, повний шлях і перейшла, а того й не знала, що він їхав Переяслав Москві присягати. І вже ледве я не ледве донесла до хати отую воду. Чом я з нею відер не побила? Себе, батька, матір, собаку труїла тією клятою водою. От за що караюсь, от за що сестрички і в рай не пускають. А мене, мої сестрички, за те не впустили, що цареві московському коня напоїла у Батурині, як він їхав в Москву із Полтави. Я була ще недолітком, як Батурин славний, Москва вночі запалила, чечеря убила, і малого, і старого в сейму потопила. Я між трупами валялась у самих палат Мазепиних. Коло мене і сестра, і мати, зарізані, обнявшись зо мною, лежали. І що вже я просила московського капитана, щоб і мене вбили? Ні, не вбили, а пустили москалям на грище. І на силу я сховалась на тім пожарищі. І за що мене карають, я й сама не знаю. Мабуть, за те, що всякому служила, годила, що цареві московському коня напоїла. А я в Каневі родилась, ще й не говорила. Мене мати ще маленьку на руках носила. Як їхала Катерина в Канів по Дніпрові, а ми з матір'ю сиділи на горі в Діброві. Я плакала, я не знаю, чи їсти хотілось, чи, може, що маленької на той час боліло. Мене мати прибавляла, та й на Дніпр поглядала, і галеру золотую мені показала, мов будинок. А в галері князі і всі сили воєводи, і між ними цариця сиділа. Я глянула і усміхнулась, та й духу не стало, і мати вмерла в одній ямі, обох поховали. От за що, мої сестриці, я тепер караюсь? Схопилися білесенькі і в ліс полетіли, і в купочці на дубочку ночувати сіли. Все життя – боротьба. Кобзарева земля вкрита шрамами вічного болю. Та в терпінні гартується серце і душа. Ми готові платити за волю. Тож борімось за волю, за правду святу. Скиньмо пута страху і покори, бо ціна боротьби – наші юні серця. Хай же будуть вони непоборні. На сцені хореографічна композиція учнів сьомих класів. Художній керівник Валькович Христина Ігорівна. Краю на мрій, в той краю.
Тарас Шевченко, Кавказ, читає учень 7-го Б-класу Андрій Іванейко. За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Спокон віку Прометея там орел карає, щодень Божий добрі ребра й серце розбиває, розбиває. Та не вип'є живущої крові, воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не виоре на дні моря поле. Не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога. Не нам напрю з тобою стати, не нам діла твої судить, нам тільки плакать, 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 і хліб насущний замисить кровем, потом і сльозами, кати знущаються над нами, а правда наша п'яна спить. Коли вона прокинеться, коли відпочити ляжеш, Боже, втомлений, і нам даси жити. Ми віруємо твоїй силі і духу живому, встане правда, встане воля, і тобі одному помоляться всі язики, во віки і віки, а поки що течуть ріки, кроваві ріки. За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Отам-то милостиві і ми, ненагодовану і голу, застукали сердечну волю та й цькуємо. Лягло костьми людей морштованих чимало, а сльоз, а крові напоїть всіх імператорів би стало, з дітьми і внуками втопить в сльозах удов'їх, а дівочих пролитих тайно серед ночі, а матерних гарячих сльоз, а батькових старих кровавих. Не ріки, море розлилось, огненне море, слава, слава хортам і гончим, і псарям, і нашим батюшкам-царям, слава, і вам слава, сині гори, кривою укуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті, борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас сила і воля святая. Україна – це край, який подарував світові людину велетня, титана духу, великого і вічного, невичерпного і нескінченного – Тараса Шевченка. Хореографічна композиція «Молитва за Україну». Солісти Мальвіна Юрівна Гриценюк та учениця 2-го А-класу Софія Щерба. Художній керівник Людмила Ковалишин. Нашим радіям. О, Боже,
Рядки безсмертні, як саме людське життя, ми будемо славить перед цілим світом живе святе Шевченкове ім'я. На сцені хор педагогів і учнів ліцею Владики Івана Хоми. Шевченкові рядки. Художній керівник Мальвіна Юрівна Гриценюк.